Черкаські охоронці доріг в очікуванні змін, пише газета «Вечірні Черкаси». Згідно з постановою Кабміну, підрозділи ДАІ будуть виведені з підпорядкування місцевим відділкам міліції та перейдуть під опіку до обласного управління ДАІ. У зв'язку з реорганізацією кількість ДАІшників в області планується збільшити. Кількість посад планується збільшити за рахунок місцевого перерозподілу структури МВС. На сьогодні є райвідділи ДАІ, де працює лише 4 людини. Їхній склад збільшить щонайменше до 5 осіб. Окрім того, ДАІ планує створити взвод із 21 співробітника та відновити роботу Смілянського стаціонарного посту дорожньо-патрульної служби, оскільки через область проходить дорога державного значення Дніпропетровськ-Київ. У школах із дітей зніматимуть відбитки пальців, пише «Акцент». Міліція отримує доступ до бази лише в одному випадку, якщо дитина пропала. У 2014 році в українських школах ведуть ідентифікаційні карти з особистими даними дітей, включно з відбитками пальців і зразками волосся. Ця практика має спростити пошуки дитини. Пілотний проєкт вже запустили в Івано-Франківську, а до наступного року він розповсюдиться по всій країні. Цю практику вже давно застосовують в США і Канаді. Храм у Черкасах потрапив у перелік найнезвичніших будівель України, пише прес-центр. В Україні уклали рейтинг найнезвичніших будівель, які не соромно показати туристам та й українцям варто подивитися. До рейтингу увійшов найбільший храм України, розташований у Соборному, раніше першотравневому парку Черкас. Це Свято-Михайлівський кафедральний собор. Автором проєкту і керівником будівництва є владика Софроній, митрополит Черкаський та Канівський. Під час будівництва храму не використовувалися балки, перемички або панелі. Усе цілісне. Площа храму понад 3 тисячі квадратних метрів. Висота храму 74 метри, з яких 17 метрів припадає на бані. 45-річний ювілей відсвяткувала літературна студія імені Василя Симоненка. Про це пише «Черкаський край». Чимало газетярів та талановитих авторів пройшли через студію обласного літературного об'єднання, яке почало діяти у березні 1955 року. У 1957 році на засідання вперше завітав Василь Симоненко. Через 11 років його побратими створили у Черкасах літературну студію, яку назвали ім'ям свого кумира. Через її науку пройшли Марко Вейцман і Василь Шкляр, майбутні шевченківські лауреати Михайло Слабошпицький та Микола Воробйов. Загалом протягом 45 років у своєрідній творчій майстерні пройшли навчання понад 200 літераторів.